Знизити вплив на довкілля шляхом підвищення стійкості виробничих потужностей. Таку мету ставлять перед собою підприємства групи «Метінвест». Компанія вже підписала меморандум про співпрацю із провідним дослідницьким центром Австрії. Це сталося під час міжнародного форуму в Києві. Декарбонізація сталевої індустрії – виклик для України. І тепер партнери планують низку спільних проєктів, які мають знизити кількість парникових газів у сталеливарній промисловості, повідомили у прес-службі компанії. Ну, это, в принципе, тема, которая в металлургии, вообще в мировой экономике, эта тема достаточно серьезная, вышла на серьезный уровень и требует, на самом деле, немедленных уже действий. И группа Метинвест видит свою роль в декарбонизации индустрии украинской тоже достаточно серьезную, так как мы составляем серьезную часть той самой индустрии, мы, соответственно, хотим выступать лидером по декарбонизации.